Дане провадження підлягає розгляду поданню судді в статі судді Моценка працівника Паленика при секретарі Четверикові. Чи будуть відводи статус суду секретарі судового засідання самовідводи у прокурора Мазура? Немає ще відповідальності. Входите в будь-яку групу процесуальних керівників даному провадженню? Також щось. Чи будуть відводи статус суду секретарю судового засідання і прокурору у адвоката Деревенчука? Немає відповідальності. Чи будуть відводи у адвоката Хмарока? Судні. Чи будуть відводи складу суду секретарю і прокурору у адвоката Гайда Маченко? Немає, ваша честь, на даній стадії немає, але у колеги є звернення. Чи будуть відводи складу суду секретарю і прокурору у адвоката Вучиківського? Ваша честь, відводи секретарю та прокурору немає, а є відвод колегії суддів. З тих підстав, які зазначені клопотанні, заяві про відвід? Так, у нас, враховуючи той факт, що був змінений склад суду при розгляді даної справи, попередня заява про відвід була не відкликана і була подана нова заява про відвід змінений склад суду. Вона зареєстрована і знаходиться матеріал справи. Обґрунтування в цілому зводиться з чого? Що суд допустив якості? Ну, дозволити дати пояснення з приводу цього і більше обґрунтувати. Хотів би зазначити, що підставою заявлення відводу колеги складу суду є упередженість судді під час розгляду апеляційної скарги на стадії перевірки повноважень особи, яка подала апеляційну скаргу, це адвокат Деревенчук. Невиконання умов кримінального процесуального законодавства України, не створення належних умов, належним чином надавати правову допомогу цивільному позивачу в даній справі. В зв'язку з цим був заявлений відвід. Ну, тепер можу дати коротеньке пояснення з приводу самої заяви про відвід. Більш детально посилаючись на матеріали справи. Це, що виписано в заяві? Так, так, ваша честь. Хотів би звернути увагу на основні моменти. Ну, по-перше, перед початком призначення до розгляду апеляційної скарги належним чином не був повідомлений. Не була повідомлена заінтересована особа, саме цивільний позивач Коноваленко. Лише нам вдалося дізнатися про те, що подана така апеляційна скарга, і після цього належним чином ознайомитися з матеріалами апеляційної скарги і підготувати, відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства, відповідні заперечення. В своїх запереченнях на апеляційну скаргу ми надали докази, які прямо вказують про те, що апеляційна скарга була подана адвокатом Деревенчуком без відповідних повноважень. Але не дивлячись на те, що суд прийняв до розгляду цю апеляційну скаргу до розгляду, в подальшому ми навели ще ряд відповідних доказів, які також долучені до матеріалу справи. Крім цього, користуючись своїми процесуальними повноваженнями, я як представник цивільного позивача даної справи, після судового засідання, яке відбулося 15 серпня 2018 року, була подана заява про отримання копії аудіозапису судового засідання. Ця заява знаходиться в матеріалах справи від 15.08, аркуш справи 134. Як по невідомим причинам, нам не зрозуміло, ми не отримали
копію аудіозапису, і на сьогоднішній день ця заява залишається взагалі без розгляду. Жодного прийняття рішення, матеріали справи відсутні. Крім цього, на протязі тривалого часу ми, як представники цивільного позивача, намагалися в законний спосіб ознайомитися з відповідним диском аудіозапису. І я безпосередньо подавав відповідні клопотання, це матеріали справи на аркуші 216, 217, 218, щодо надання дозволу на ознайомлення з диском аудіозапису. Оскільки відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства належним записом судового процесу є технічний запис. Це відсутній який запис за всі? Запис чи тільки єдиний? Зараз я дійду до цього. Справа в тім, що на минулому тижні мені вдалося все ж таки під час ознайомлення з матеріалами справи прослухати відповідний диск. І нами з представниками був встановлений факт грубого порушення вимог кримінально-процесуального законодавства та основних засад судочинства, які чітко відображені в статті 129 Конституції України. Я би хотів би звернути увагу, що в ході ознайомлення з технічним засобом стало відомо, що був встановлений факт, що не зафіксовані судові засідання технічними засобами за 14 серпня 2018 року та 8 жовтня 2018 року. Це виходить з того, що в матеріалах справи є журнали судових засідань. За перше засідання це аркуш справи 130-131 і за жовтень 189-190 аркуш. Тобто є журнали судового засідання, які підтверджують той факт, що судові засідання відбулися, але згідно технічних засобів вони не зафіксовані ці процеси. Хоча і Конституція, і кримінально-процесуальне законодавство чітко зазначає, що фіксація судового засідання є обов'язкова. Тому ми також звертаємо увагу на порушення норм Конституції і кримінально-процесуального законодавства України. Крім цього, хотів би зазначити, що коли вивчалися документи, офіційні документи, які надали адвокати, які представляють інтереси юридичної особи, ми намагалися, користуючись своїми повноваженнями, дати пояснення, чому ми заперечуємо в цьому плані і вважаємо, що особи, які представляють інтереси юридичної особи, не мають повноважень брати участь в даному процесі. По невідомим причинам, колеги суддів все-таки наше пояснення не давали можливості нам висловити свою думку і дати належним чином відповідні пояснення. Враховуючи те, що це у нас вже другий процес по тому самому предмету оскарження, ми прекрасно розуміємо, що сторона намагається якнайшвидше розглянути апеляційну скаргу для того, щоб подальшому здійснити відчуження даного приміщення, яке було належним чином, на яке належним чином було накладено арешт з метою забезпечення цивільного позову в рамках кримінального провадження. Наведені мої доводи і ті, які чітко відображені в заяві про дві колегії суддів, клопотання, які ми надали попередньо, надали відповідні належним чином докази, які ми вважаємо допустимими. Вважаємо, що суд, колегія суддів при розгляді даної справи, упереджено відноситься до розгляду даної апеляційної скарги, порушує як норми конституційного права, норми закону, основного закону, норми кримінально-процесуального законодавства України. За таких обставин я заявляю відвід колегії суддів в даній справі.
щодо відводу. Наперед. Адвокат Дереганчук. Ваша честь, я заперечую. Я матеріал справи, де теж є моє пояснення стосовно таких мотивів деталей. Я вважаю, що я дію на підставі ордера договору, і мої повноваження схвалені ліквідатором юридичної особи майже з іншими там. Матеріали, справи і є. Тому я вважаю, що передручення не відбулося, і суд правомірно мене допустив. І хочу звернути увагу, що так само СІЗО міг би визвати сантехніка, як би дерматувати офіс, бо він цим не займається. Так само і мене наймає адвоката дотичні зняти заборону із зазначеної довіреності. Передоручення немає, я не маю права продати офіс. Я вважаю, що це надумання. Так, вже чекаємо адвоката Деревенчука. Вважаю, що відвід задоволення не підлягає, враховуючи ту обставину, що в статті 75 Кримінально-процесуального кодексу, яка регулює саме відвід судді, зазначені обставини, при яких, можливо, не, при яких, точніше, суддя не може брати участь у кримінальному провадженні. Заявлений колегою відвід не містить належних та достовірних даних, які б свідчили про наявність таких підстав відводу, які передбачені в статті 75, що передбачено зазначену норму. Всі доводи про упередженість колеги суддів є безпідставними, які зводяться в першу чергу до незгоди із залученням до справи в якості представника Тови Транс адвоката Деревенчука. Таким чином, я вважаю, що заяви захисником відвід колеги суддів не ґрунтуються на вимог статті 75, а так заява представника потерпілого задоволення не підлягає. Прошу встати. Валерія, судді вважає таким, що на сьогодні.
шахт на уклад слідчого судді почав справедливого суду міста Києва від 5 липня 2018 року. Ухвала справедливо не підлягає до злого. Розуміли рішення суду. Продовжуємо далі. Всі учасники судового засідання своїми процесуальними правами обізнані. Ніхто не потребує додаткового роз'яснення. Звертаю увагу про те, що ведеться відеозапис судового засідання при цьому до суду з таким з будь-яким клопотанням про надання дозволу на ведення відеозапису, ніхто не звертався. І відповідно рішення про надання можливості відеозапису судом не приймав. Справа в тому, що з клопотанням відповідання зверталися від 8 жовтня 2018 року через канцелярію. Я маю на увазі зараз судового засідання. Після вирішення вашого клопотання, ми зараз будемо це вирішувати. Надійшло клопотання про надання можливості зйомки, відео зйомки. Чи є заперечення у адвоката Войцеківського? Я підтримую дане клопотання, вважаю, що враховуючи той факт. Зрозуміло. Так, підтримую. Немає щось. Адвокат Деревенчук. Я на розсуд суду. На розсуд суду. Хмаров. На розсуд суду. Заслухавши думки учасників провадження, то враховуючи, що ні учасників судового засідання, подає судді правочись на місці, ухвалила визнати за можливо дозволити проведення відеозйомки перебігу даного судового засідання. Чи є учасників судового засідання інші клопотання? Дозволите вашу честь. Якщо це стосується представників цивільного позивача, то у нас є клопотання, з вашого дозволу ми б хотіли би їх оголосити. Діючи в інтересах цивільного позивача, мною було подано клопотання 19 листопада вранці. Та дане клопотання обґрунтовано відповідними доказами, які також копії яких знаходяться в матеріалах справи. Дане клопотання було подано завчасно, оскільки ми вважали, що перед початком розгляду апеляційної скарги, щоб всі учасники даного процесу могли належним чином ознайомитися. Вважаємо, що всі учасники процесу ознайомилися, і з цього приводу в мене наступне клопотання. Враховуючи той факт, що... Тримайте на увазі клопотання від 19 листопада. Так, так, ваша честь. Дозволите, я його обґрунтую, чому саме таке клопотання ми заявили на даній стадії. Ми, як представники цивільного позивача, в даному процесі вважаємо, що оскільки судом апеляційної інстанції було безпідставно прийнято до розгляду апеляційна скарга адвоката Деревенчука, оскільки він не має відповідних, на нашу думку, повноважень, оскільки надані документи, ордер, договір про надання правової допомоги та довіреність мають ознаки підробки. Ми дану позицію чітко відображено в запереченнях і клопотаннях. Просто я вже не хотів би повторюватися. Сергій Павлович, я думаю, що ви ще будете це в своїх поясненнях повторювати. Я би хотів би просто звернути увагу на ряд доказів, які ми долучили до даного клопотання. Сергій Павлович, повірте мені, суд надасть вам можливість виступити. Ваша честь, я просто що відповідно я заявляю відповідне клопотання, і я звичайно бажаю врахувати ваше клопотання. Я хотів би з цього приводу дати коротке пояснення, посилаючись на ті докази, які ми долучили до матеріалу справи з вашого дозволу. Все-таки скористатися своїм процесуальним правом. Сергій Павлович, для того, щоб давати йому оцінку, я так думаю, ТПК каже, що треба дослідити, в тому числі і долучені вами докази на підтвердження того, які належним чином не всі завірені. А для того треба буде видалитися на речі, щоб перевірити. Звичайно, так, просто я хотів би для всіх учасників даного процесу і слухачів все-таки обґрунтувати дане клопотання, посилаючись. Вам буде така надана можливість. Виходячи з цього, ваша честь, я би хотів би, щоб дане клопотання було належним чином розглянуто. І враховано. Враховано докази, які ми дали до цього клопотання, і задоволено. Зрозуміло.
Є заперечення проти задоволення того клопотання, щоб ми клопотання долучили до матеріалів провадження і врахували при розгляді апеляційної скарги? Немає. Думка, честь, немає. Немає. В учасників судового засідання заперечень немає. Ну, і суті, порадившись на місці, ухвалили ваше клопотання задоволення, долучити і врахувати при розгляді доводи, які наведені. Ваша честь, я вважаю все-таки, що це стосується повноважень представників ЄТранса. І все-таки, якщо ми перейдемо до, на стадії розгляду, безпосереднього розгляду апеляційної скарги, то вже суд саме в цій ситуації вже повторно, упереджено відноситься до розгляду даної апеляційної скарги. Сергій тому Павлович, ми хотіли би, щоб все-таки була розглянута дане клопотання і судом було прийнято рішення саме на цій стадії. Зрозуміло. Дозвольте запитання. Скажіть, будь ласка, захисник, яка стаття КПК передбачає, що захисник може прийти в судове засідання і говорити суду, я би хотів це або я би хотів те. Ви заявили клопотання, вислухав суд думку учасників провадження і прийняв рішення. Після цього захисник, ви маєте або подати інше клопотання, якщо у вас є, або погодитись з таким рішенням суду, і ми маємо продовжувати судове засідання. Фактично зараз ви своєю поведінкою перешкоджаєте подальшому розгляду справи. На моє переконання, як члена колегії, ця поведінка не досить співпадає взагалі-то з процесуальними вашими обов'язками. Тому, будь ласка, таке прохання все ж таки припинити такі дії. Якщо у вас немає клопотань, то присісти, щоб ми продовжили розгляд справи. Якщо дозволите, ваша честь. Не дозволяється вам, ваша думка врахована, клопотання ваше розглянуто. У нас немає дискусії, розумієте? Ми належним чином не розглянуто в даній ситуації, ваша честь. Це ваша особиста думка. Колеги судді ваше клопотання розглянули, воно долучено до справи. І рішення, чи є підстави для того, щоб закрити провадження, чи немає для того підстав, буде прийнято на радчій кімнаті після того, як ми заслухаємо пояснення всіх учасників. Таке рішення суду. Ви можете з ним погоджуватися, або можете не погоджуватися. Але закон говорить, що на цьому припиняється будь-яке обговорення вашого клопотання, яке розглянуто. Це, в принципі, дуже просто. І я переконаний, що ви це знаєте. Єдине, тільки не розумію, чому ви себе поводите таким чином, перешкоджають розгляду справи. Ваша честь, ми намагаємося належним чином брати участь в цьому судовому засіданні. Якщо ви намагаєтесь належним чином взяти участь у розгляді справи, то зараз ви маєте припинити перешкоджати розгляду справи. Оце буде належним чином. Ваше клопотання розглянуто. Судом прийнято рішення. Ще раз наголошую, ви можете з ним бути згодним серед, або можете бути проти такого рішення. Можете вважати, що ми неправильно вирішили. У вас на це є право. Але закон говорить, що після цього обговорення цього клопотання припиняється, оскільки прийнято рішення судом. І навіть якщо би суд і хотів зараз прийняти якесь інше рішення, то закон того не дозволяє. Рішення прийнято по вашому клопотанню. Дуже просто все. І всі це розуміють, і ваші колеги-захисники це розуміють. І я переконаний, що вони зараз дивуються вашою поведінкою. Ви можете припинити нарешті таку поведінку і дати можливість розпочати розгляд справи? Ну, не можете? Є ваша честь. Це офіційна заява. Я вважаю, що я все-таки належним чином дотримуюся правил поведінки в даному процесі, намагаюся користуватися своїми процесуальними правами, які я наділений відповідно до чинного законодавства. І справа в тім, що це клопотання має велике значення перед початком розгляду апеляційної скарги по суті, оскільки це стосується повноважень представників ЄТранса. Ну, ми вже це чули. Якщо ми зараз перейдемо, не буде розглянуто дане клопотання і суд перейде до розгляду по суті апеляційної скарги, тобто суд вже прийняв, що ці повноваження є законними. Ви це вже говорили, ми це вже розглянули. Тому ми просимо розглянути дане і клопотання. І це вже говорили. І на це я вам відповів, що це клопотання розглянуте. І ви більше до того клопотання повертатись не можете, бо ми його вирішили. Ви це розумієте чи ні? Я розумію. Ви подали клопотання. Ви вважаєте, що має бути закрите провадження. Ми клопотання долучили до справи, і це питання вирішено на речій кімнаті. То про що ми зараз говоримо? Рішення буде прийнято в загальній, я так розумію, окремої ухвали не буде.
цього приводу, з приводу розгляду даного клопотання, як це вимагає кримінальний процесуальний кодекс. Ви дійсно вважаєте, що такий може бути діалог між судом і адвокатом? Я просто намагаюся належним чином виконувати свої процесуальні обов'язки. Ну, ви заявили клопотання. Належним чином? Належним. Ми його розглянули, думку всіх спитали. Прийняли рішення? Прийняли. Що ще ви хочете? Прийняти рішення? Ви не згодні з рішенням, яке прийняв суд. Це ваше право. Просто по суті клопотання не розглянуто. Суд, як ви пояснили? Суд прийняв рішення, що це клопотання буде розглянуто в нарадчій кімнаті після з'ясування виступу всіх учасників провадження. Ну що тут не зрозуміло? Просто мене не зрозуміло той факт, що тоді втрачається сама суть подачі цього клопотання. Сергій Павлович, невже ви думаєте, що якщо суд прийде до переконання в нарадчій кімнаті про те, що ваші доводи викладені в клопотанні про закриття обґрунтовані і достатні, для того суду потрібно дослідити матеріали провадження? Логічно. Нарадчій кімнаті порадити. І якщо вони є обґрунтовані, ви вважаєте, що суд не зможе прийняти рішення, вийти і оголосити про закриття провадження. Для того суду потрібно від вас надати можливість піти в нарадчу кімнату і оцінити ваші доводи. І доводи всіх учасників судового засідання. Все. Це важко зрозуміти? За таких обставин просто ми вже вважаємо, що суд, уже не розглядаючи по суті дане клопотання, прийняв той факт, що представники Нітранса належать... Ви це говорили вже двічі. Ми це вже почули. Але рішення прийнято. І як би вам того не хотілося, то закон говорить, що рішення в судовому засіданні приймається судом. Не адвокатом, не прокурором. Судом приймається рішення. І особа, яка не згодна з рішенням суду, вона все одно має підкритися такому рішенню. Ну, якщо закон зміниться і буде якось по-іншому, ми будемо робити по-іншому. Ну, на сьогоднішній день це саме так. І ви зараз просто відверто перешкоджаєте тому, щоб ми розпочали розгляд справи. Тим, що ви стоїте, тим, що ви не даєте можливість розпочати розгляд справи. Ви розумієте, що суд вам декілька разів наголошує на тому, що ви перешкоджаєте розпочати розгляд справи тим, що ви постійно намагаєтесь якусь дискусію судову влаштувати. Для чого ви це робите? Ваша честь, я в дискусії не вступаю. Ви можете зараз присісти, і ми продовжуємо розгляд справи. Це складно дуже для вас? Ну, так, за таких обставин просто я не можу належним чином виконувати свої працювальні обов'язки. Ну, добре, ви можете і так вважати. Але ви маєте присісти, і ми маємо продовжити розгляд справи. І можете далі присісти і вважати, що ви не можете виконувати належним. Це ваше право. Звичайно. Будь ласка, присідайте, і ми продовжимо далі розгляд справи. Так, інші учасники. А у мене про зупинення провадження. У зв'язку з тим, що ви не розглянули клопотання про закриття провадження, я не знаю, як ви рішення прийняли, тому я вимушена це зробити. Не з метою перешкоджання здійснення правосуддя? Не переслідуєте такої мети? Ні, ні. Я хочу вам повідомити, що 14.11.2018 року ми подали до Святошинського районного суду міста Києва цивільний позов до Деревінчука Володимира Анатолійовича, Сизова Юрія Юрійовича про визнання договору про надання юридичних послуг від 23.03.2018 року між адвокатом Деревінчуком Володимиром Анатолійовичем та довіреною особою фірми «Етранса» Сизовим Юрійовичем недійсним. А ті самі підстави, які колега мій говорив, про те, що ми вважаємо, що дані довіреність і договір, вони на сьогодні довіреність не мали права на підставі цієї довіреності укладати дані договори. В зв'язку з тим, що у нас існує підозра про те, що сам пан Сизов цю довіреність не підписував, тобто ми не були належним чином повноваження. Крім цього, я прошу керуючись 63-й судовий КПК України та статтею 251 ЦПК. Прошу зупинити на час розгляду цивільного позову Деренчука Володимира Анатолійовича Сизова Юрія Юрійовича про визнання договору про надання юридичних послуг від 23.03.2018 року, укладений між адвокатом Деренчуком Володимиром Анатолійовичем та Сизовим Юрієм Юрійовичем. Недійсними розгляд апеляційної скарги представника Транса Шпедіус акції ЗЕШОВ Австрія Дрінчука на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду
міста Києва. Тобто, прошу зупинити розгляд апеляційної скарги. Також я надаю копію позовної заяви, належним чином завіреної до клопотання. Також я надаю науковий висновок, належним чином завіреної, і спеціаліста диплом. Прошу, прошу приєднати дане клопотання до матеріалів справи. Скажіть, будь ласка, депутат, ви послались на 63-ю статтю 50-ї? 63-я – це обов'язки представника. Тобто 63-я стаття не містить на підстав для зупинення кримінального провадження. Я послалася на… Давайте більш… Значить, частина 5 стаття 128 КПК України цивільні… Можете зупинитися на голову? Добре, хочу ти. Я хочу вам докласти свою думку. Ви вже думку доклали, зараз я хотів поставити питання. Питання, послухайте питання. Ви ж розумієте, що рішення приймає суд? Розумію. Якщо б ви хотіли, щоб ми все ж таки прийняли правильне рішення, то, можливо, ви якусь знайдете можливість послухати запитання і надати відповідь. Це можливо? Можливо. Можливо. Ви послались на 63-ю статтю КПК, так? В оборонку. 63-те – це представники цивільного начальства. Ну, добре, ми зараз до інших статей перейдемо. Хоча я захотілося кожну статтю розуміти, на що ви посилаєтесь, звертаючись по питанням про зупинення розгляду справи. 63 стаття конкретно містить підстави для зупинення. 63 стаття конкретно містить обов'язки представника цивільного позивача. Тобто це мій обов'язок, я захищаю, представляю його інтереси. Тому я зобов'язана належним чином. Я можу зрозуміти цю відповідь, як те, що 63 стаття не містить підстав для зупинення кримінального провадження. Ваші обов'язки містить, ваші права містить, а підстав для зупинення не містить. Ви правильно зрозуміли? Справа в тому, що містить підстав для зупинення 251 ЦПК. Зараз перейдемо до наступного. 251. Наступна 128 ЦПК України, де зазначено, цивільний позов кримінального провадження розглядається судом за правилами, встановленими цим кодексом. Якщо процесуальні відносини, що виникли у зв'язку з цивільним позовом цим кодексом, не врегульовані, до них застосовуються норми цивільно-процесуального кодексу України за умови, що вони не суперечать засадам кримінального судочинства. І тому я скористалася цією статтею. Тобто ця стаття теж не містить підстав для зупинення кримінального. І тому я, значить, норми указала 251. Пункт 6, ви слухайте мене, частина перша. Ви слухайте мене. Тут обов'язок суду зупинити провадження. Тобто я керуюсь даною статтею. Я ж вам розказую. Мене все там написано. Будь ласка, зупиніться. Чи правильно суд зрозуміє, що 128 стаття теж не містить підстав для зупинення? 128 стаття, вона містить, що якщо кодексом не регульовані дані відносини процесуальні, да, то регулюється цивільним процесуальним кодексом України. Чи правильно суд вас зрозуміє, що 128 стаття не містить підстав для зупинення кримінального провадження? Проте посилається на те, що у разі, якщо кримінально-процесуальний комплекс не містить регулювання якоїсь ситуації в кримінальному провадженні, яка стосується цивільного позову, то суд має користуватись вимогами цивільно-процесуального комплексу. Так. Правильно вас це розуміє? Так. То ми маємо прийти до такого висновку на підставі вимог цивільно-процесуального комплексу. Так. Правильно? Правильно. Бачите, як просто, якщо слухати. Думка з приводу з'явленого клопотання адвоката Лисиковича. Ваша честь, дане клопотання повністю підтримую, прошу задовільнити. Дякую. Ваша честь, за заслухаюче пояснення, теж не заперечую процедуру. Тобто задоволення, не заперечую. Підтримую. Думка адвоката Дерев'янчука. Шановний сер, я прошу звернути увагу, що підставою взагалі для зупинення може бути тільки ухвала суду та його зобов'язаність цієї справи. Я так чув, що ухвали Святошинського суду не існує і тільки поданий позов, але я перевіряв реєстр, є ухвала про залишення без розгляду, оскільки судді не зрозуміло взагалі, які інтереси порушені і правове обґрунтування не зрозуміло. Залишено без розгляду. Дякую. Шановний, заперечую про надоволеного клопотання, оскільки не обґрунтовано, не обґрунтується норма закону.
хотів би також звернути увагу про те, що знову-таки звертаю, ну, зловживання своїми все-таки процесуальними правами. Крім того, хотів би звернути увагу, що взагалі цивільний позов, який представники цивільного позивача на даний час звернулися з декількома позовами, в тому числі про стягнення заборгованості в порядку цивільного судочинства. А при тому, при чому на даний час заявляється про зупинення провадження. Я би хотів все-таки відмітити, що правових підстав для задоволення такого питання немає. І незрозуміло взагалі, з яких підстав воно подано. Чому ми повинні зупинити провадження у кримінальному провадженні, враховуючи наявність цивільного процесу. Все. Думки учасників судового засідання, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила клопотання про зупинення провадження, доручити до матеріалів провадження, в його задоволенні щодо зупинення провадження відмовити. Оскільки, на думку колегії суддів, при розгляді даної категорії справ не передбачено можливість призупинення їх розгляду з наведених в клопотанні підстав. Ваша честь, у мене є заява. У мене заява згідно статті 75 КПК України про відвід суду за частиною 4 за неї інших обставин, які викликають сумнів його неупередженості. Я вважаю, що суд упереджений. У зв'язку з тим прошу зробити перерву для того, щоб скласти письмову заяву згідно статті 80. Відвід повинен бути мотивований, тому я всі мотивації викладу у заяві письмову. Прошу зробити перерву у зв'язку з тим. Думка адвоката Войцеховського. Ваша честь, враховуючи ту обставину, що ми, представники цивільного позивача, позбавлені можливості належним чином надавати правову допомогу, наші клопотання відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу не розглядається, а цей порядок чітко визначений статтею 405 і 350 Кримінально-процесуального кодексу. Під час розгляду клопотання суд приймає рішення у вигляді ухвали. При заявленні таких клопотання, по суті, клопотання не розглядається в нарадчій кімнаті, не ухвалюється відповідне в законний спосіб судове рішення. Тому вважаю, що є всі підстави заявити відвід в даному випадку. І хотів би зазначити, що ми ні в коїм разі не намагаємося зловживати своїми процесуальними правами. Про що в даній ситуації ми позбавлені можливості належним чином надавати правову допомогу. Тому дану заяву свої колеги підтримую повністю. Пане захисник, це ваш відвід? Підтримую. Ваш колега заявила клопотання оголосити перерву для підготовки. Приводу заяви. Тому так, я підтримую дане клопотання. Про зробити перерву, так, для підготовки відповідної заяви. А то ви на клопотання відповідаєте. Щодо відводу заперечую, щодо оголошення перерви не заперечую. Ми вирішуємо зараз про перерву. Так, ви не заперечуєш. Думка адвоката Дерев'янчука. Шановні собі, я заперечую. Це численне засідання, дуже затягується справа. З ним виконаних підстав. Я вважаю, що є зловживання все ж таки своїми правами нашими правами.
І хотів би звернути увагу, що це не єдиний арешт. Існує ще декілька подібних арештів на це приміщення. Ніхто не говорить, що хтось кудись біжить потім продавати це приміщення. Просто йде звичайний розгляд справи про звичайний арешт. Я вважаю, що є просто зловживання. Ваша честь, підтримую думку адвоката Дерев'янчука. Хотів би також зазначити, що відповідно до статті 21 КПК України, якщо повторно заявлений відвід має ознаки зловживання правом на відвід, на той затягування кримінального провадження, суд, який здійснює провадження, має право залишити таку заяву без розгляду. Хотів би звернути увагу на те, що таки звертав вже увагу і суд, про те, що всі ці обставини, які заявлені, що в одному з клопотань, що в іншій заяві, вони всі можуть бути засувані під час судового розгляду апеляційної скарги, про що відомо і нашим колегам, представникам, які як також мають звання адвоката і повинні дотримуватися адвокатської етики в першу чергу, а також вимог чинного законодавства. Тому я вважаю, що ніяких підстав для задоволення даного клопотання на даний час немає, враховуючи вимоги КПК з даного питання і наявність спеціально визначеної норми, яка передбачає порядок дій в даному випадку. Я 22-го еду, 23-го ночью приезжаю.
сьогодні розписані навіть обідні перерви. Лисаківський Сергій Павлович, представляємо інтереси своєї колеги, представляємо інтереси цивільно-позовчого в кримінальному провадженні. Два слова хотів би сказати з цього приводу, що в нас розглядається апеляційна скарга представників так називаємих юридичної особи, яка зареєстрована за межами України, це Австрійській Республіці. Нами був встановлений факт, що ці повноваження є неналежними і дані особи не мають брати участь у судовому процесі. Ці документи офіційні мають ознаки підробки. Ми намагаємося в судовому порядку довести дані факти, користуємося своїми процесуальними правами, але на даний час суд взагалі не реагує на викладені доводи, грубо порушує вимоги кримінально-процесуального законодавства України. І, звичайно, норми основного закону – це Конституція України. Наше клопотання не розглядається в належний законний спосіб. На даний час, враховуючи той факт, що ми вже заявляли відвід колегії суддів, це все наші доводи, викладені в заяви, не прийняті до уваги. Сьогодні ми намагалися також належним чином надавати правову допомогу цивільному позовачу в даній справі, але суд з невідомих причин ігнорує наші клопотання, в законний спосіб їх не розглядає. В зв'язку з чим ми вважаємо, що ми в такий спосіб ми не можемо належним чином надавати правову допомогу, і моєї колеги сьогодні був заявлений повторний відвід. Тому два слова, звичайно, упереджений розгляд апеляційної скарги. Судді вже давно прийняли рішення з приводу цього розгляду, намагаються скасувати арешт з приміщення, на які був накладений порядку заявленого цивільного позову в рамках кримінального провадження. Але таке на сьогоднішній день таке наше судочинство. Тому намагаємося, як можемо, в законний спосіб надавати правову допомогу. Два слова, що моя колега скаже. Адвокат Гайдамаченко. Я хочу додати про те, що кримінальне провадження відкрите проти голови правління Транса. І він процесуальний статус у нього підозрюваний. У зв'язку з тим, що
велика сума заборгованості по заробітній платі, арешт накладений на майно фірми, але все-таки все залежить від даного складу суду. Все-таки суд, на мою думку, упереджений. На сьогодні повністю порушуються процесуальні норми Кримінального кодексу. І, на жаль, все-таки, на мою думку, арешт такі судді, склад суду змінив. В інтересах Інтерпайл. Буде порушення права працівника Етранса. А цивільний позивач чим вважає порушення його права? Тому що є заборгованість по заробітній платі, і на жодним чином її вона не виплачується. І голова правління, у нього є процесуальний статус підозрюваного за частиною першої статті 175 Кримінального кодексу України. Тобто це заборгованість по заробітній платі, яка не виплачується. Тобто позивач, відповідач, тобто підозрюваний в кримінальній справі, умисно не виплачує заробітну плату. Умисно не виплачує заробітну постраждалих осіб плату. І тут два слова хотів би додати до своєї колеги, що ми все-таки представляємо громадянин України і ставимо інтереси громадянина України. А юридична особа, яка зареєстрована в Російській Республіці керівництвом, є громадянин Російської Федерації. І перебувають дані громадяни, як були управління, перебувають в розшуку. Сих приводу. Нам також відомі факти, що ці особи мають відношення до інших кримінальних проваджень, які діють в інтересах Російської Федерації на території України. Нашими спецслужбами проводиться досудове розслідування з цього приводу, тому от такі факти нам відомі з цього приводу, і чи інтереси відстоюють так звані представники, використовуючи повноваження, які мають ознаки підробки, як до цього ставиться наш суд. Тому, звичайно, будемо робити все можливе, щоб захистити нашу громадянину Україну і щоб все-таки на території України виконувалися вимоги Конституції і інших законів. Тобто виходить бенефіціаром заробітної плати є, по суті, громадянин Російської Федерації. Яка кількість постраждалих громадян України? На сьогоднішній день ми представляємо одну особу, звичайно. Є представниця на території України, це юридичні особи. Вони були звільнені, звичайно, але керівник залишився. В законний спосіб його не можуть звільнити. Декілька вже представників приїжджало з юридичної особи. Одні подають одні документи, інші документи, які протиперечать один одному. Але відповідно до норм закону про працю на сьогоднішній день керівника представництва, директора представництва в належний спосіб не звільняють, заробітну плату не виплачують. Тому досудовим розслідуванням встановлені факти умисної виплати заробітної плати, заявлений цивільний позов, у зв'язку з цим був накладений арешт на це приміщення, яке є єдиним активом території України. Тому що ми розуміємо, як тільки це приміщення буде відчужене, якихось речовів впливу і щоб були законні підстави задовільнити ці позовні вимоги в рамках кримінального провадження, вони будуть відсутні. А яка сума загальна? Загальна сума заборгованості майже 400 тисяч доларів США. 400 тисяч доларів – це одній особі? Так.